СБУ оприлюднила дані ще 206 росіян із приватної військової компанії «Вагнер». Серед них 8 бойовиків, які загинули або померли від поранень. Усі вони брали участь у війні у Сирії і на Донбасі у 2014-2016 роках. У СБУ заявили, що загалом втрати найманців «Вагнера» в Україні та Сирії перевищують 600 осіб. Влада РФ намагається усіляко приховати цей факт і замовчує реальну кількість загиблих.